Флориде доблять 24 часа в сутки. Понимаете? Приступ. Мы вызываем скорую. К скорой я не имею никаких претензий. Нам бывает по два раза, по три раза в сутки приезжает скорая. У нас начинается, места нету, кормить нечем и все такое. Это уже не первый раз. Я рассказываю то, что касается лично нас. Я не буду про чужих. Я то, что я сама пережила. Сейчас нас скорая привозит, нас два часа держат, нам делают капельницу и отправляют домой. Но опять-таки домой, как хотите, добирайтесь ночью. А сейчас, да, данный момент, он живет у меня в Сычевке, в частном доме. Я очень много прошла. С сентября месяца, начала войны, мы 20 сентября получили ранение. Вообще нет у нас реабилитации. Сейчас очень много мальчиков, которые контуженные. И у всех у них черепно-мозговые. Все документы. Доказывал, что это мой сын. И он призван в Южинецким военкоматом. Понимаете? Вот. А сейчас у нас начинается. Куда ни пойди, я везде должна доказывать. Куда я его приведу? Да, у нас было время, когда мы лежали после реабилитации. Он ходил немного, он приходил. Света, вы видели его. Это самое. Сейчас у нас нету. Извините, магнезия – это не лекарство, что лечит черепно-мозговой. У него две пластины стоят. Вот здесь одна стоит, вот здесь другая стоит. Одна вот такая, вторая вот такая. Она не работает нигде, она с ним 24 часа. Вот как 20 сентября случилось, всю дорогу она. Мы все прошли это все, понимаете, его нельзя оставить на минуту. Вот у него, да, он разговаривает, он что-то может вспомнить, но бывают моменты, мы его клинит, и он собрался, и вот ему захотелось, и он сделал то, что он хочет, вот, понимаете. Была я на заводе, он у меня работник припортового завода, на ФСК работал, ветеран завода. Я последний раз была у нашего хирурга, как нейрохирург, который нам делал операцию, он мне сказал, я сделал все, что мог, гофичу в госпитале. Он сказал, я сделал все, что мог. И все, что я смог, я вам помог. Теперь вы должны на месте два раза на году ложиться стационарно, прокапываться и все такое, курс лечения. И раз, хотя бы раз в году санитарно-курортно. Мама зверталась, да. Тоді у нас було прийнято, що за поранення ми даємо 20 тисяч, потім ми збільшили вже. 20 тисяч на поранення отримали. В 23-му році, ні, 24-му ні, не звертались. Ні, нам не дає того. Ні. Ну, і просто я кажу, що не зверталися. По закону ми можемо? Можемо. Коли вже записалися на прийом, да, Світлана Володимирівна поставила на весь можливий облік. Вони там, ну, син отримає там і до Дня інваліда, і до Дня захисника-захисниці, і як учасник бойових дій. І може також, так, і також можете ще раз звернутися цього року на матеріальну допомогу до та, що йде до 40 тисяч. Льгота, наскільки я знаю, льгота 75% або 100% учасникам ВД, це пенсійний фонд. От вони хотіли, їх как бы не прийняли, наскільки правильно я розумію, що вони хотіли, щоб він був лично. Так, да. А ми не можемо. Ну, от я розговор. З реабілітаційним центром ми з'ясуємо, де це реабілітаційний центр. Ми вийдемо з ходатайства, це реабілітаційний центр, за моїм підписом, за моєю просьбою, для того, щоб допомогли вашому сину. Реабілітаційний центр. Я прийшла для того, щоб допомогти моєму сину, інваліду першої групи, категорії Б, щоб далі лечити і реабілітувати. І також, щоб допомогти остальним мальчикам, які вот з раненнями, щоб вони знали, куди обращатися, ну, які документи, ну, які льготи, не скільки документів, скільки, які льготи є, чим вони можуть використовуватися. То дуже є багато таких речей, які ми самі не знаємо. Понимаете? Вот. Поэтому я обратилась, потому что я с документами занимаюсь лично я сама. А она большую часть с ним. Вот. И бывает, люди встречаются, спрашивают, я им говорю, что я знаю, да. А потом они, когда ходят, делают, потом они, ну, говорят спасибо, ну, что вы это сам. Но я же тоже не всезнайка. 20 сентября в направлении Херсона их ночью бомбили, ну, прямой наводкой, короче, и его накрыло плитой. Вот. Весь я очень благодарна Южному, всем жителям, всем тем, кто был неравнодушны, которые помогали нам собрать такую большую сумму ему на протезы. Нам очень помогли, потому что там такая сумма была неподъемная. Вот. Я благодарна всем, тем, кто помогал нам, тем, кто поддержал нам. Не только, что только вот, как сказать, материально, там, морально и так вот. Благодарна, как бы сказать, тем людям, ну, даже взять вот Кипр, Женю,
Он аж приезжал к нам в госпиталь, он помогал нам, показывал, какие упражнения делать, чтобы он мог двигаться дальше. Вот. Яку він травму отримав? І які були взагалі прогнози лікарів? Ну, прогнози, конечно, были неутешительны. Да. Он 13 дней лежал в коме, потом мы... Короче, ему сделали 3 операции на голову. Первая была в Николаеве, сразу, когда его вытащили, и 2 было в госпитале. В каком сейчас состоянии находится ваш сын, и что вам доводится щоденно делать для того, чтобы улучшить его стан? Ну, мы стараемся не падать духом, самое главное, улыбаемся, помогаем друг другу, вот. Стараемся его не нервничать, чтобы он не нервничал. И так вот, ну, он знает, что мама пока есть, все будет хорошо, все будет добро. Жена рядом, как говорится, и сын рядом. Он уходит сам, слава Богу, он сам, одной рукой он сам себя обслуживает. У нас больше вот получается вот это, ну, погодное условие, как у всех, контузия, черепно-мозговое давление, это мозги. И большую половину, ну, как бы, после операции, знаете, оно должно зажить, должно пройти время. Еще конкретно вы хотели, чтобы вам сегодня на этом приеме допомогли? Чем? Вот помогли с лечением, чтобы знать. Насчет вот этих всех соцвыплат, которых мы не знаем, извините вы меня. Насчет лекарств, которые, да, вот, выписываются. Ну, хочется, чтобы было нормальное, качественное лекарство. И в больнице, конечно. Вот. И реабилитационный центр, конечно, найти хороший реабилитационный центр с хорошим врачом, который бы нам помог. Мы получили первый год, я сама лично ходила, потому что она была в госпитале. Вот этот год, ну, то есть 2, мы не до этого, потому что делали операцию на голову, потом мы в больнице, ну, потом мы в реабилитационном центре, потом у нас приступы вот это. И поэтому мы уже не ходили по кабинетам, и некогда было ходить. И во-первых, я считала, что раз мы уже раз отнесли, я думала, в реестре у них есть, и который, извините, ко дню инвалидов, да, вот, ко дню защитников, да, там же списки составляют. Как случилось с сентября месяца, она вместе с ним, она не работает нигде, всю дорогу с ним. Я же говорю, мы меняемся, или она с ним, или я с ним, вот, понимаете, как бы, вот так вот. Если между этим, то бывает и внук. Першочергово, і я хочу, щоб і всі мешканці знали, і якщо за потреби звертались, у нас депутатами прийнято зміни до програми ще в 23-му році. Ну, було у нас в 22-му, але в 23-му цю суму збільшили. У нас є така допомога, як допомога пораненим військовим. Тобто, якщо військовий отримує поранення, і в нього є офіційні документи про поранення і медичні документи, він може звернутися до Центру надання соціальних послуг із заявою. Якщо вдруг він не може звернутися, можуть звернутися від його імені його рідні, дружина або мати, дивлячись, який випадок, і отримати від Южницької міської ради при пораненні 40 тисяч гривень. У нас є така допомога. Раніше ця допомога в 22-му році складала 20 тисяч гривень, але цю суму було переглянуто у зв'язку з тим, що дуже багато хлопців, військових після поранення повертаються знову на передову, виконують свої обов'язки. І дуже часто буває так, що після поранення вони залишаються навіть без спеціального одягу. І для того, щоб їм повернутися, їм треба також не тільки там медичні, да, якісь моменти, а й елементарно військовий одяг. Тому ця допомога була збільшена. І якщо є дійсно такий випадок, що військовий поранений, ви можете звернутися. Є там невеликий перелік документів, але документи потрібно оновлювати. Така допомога може надаватися один раз на рік на одного військового. Також у нас є допомога через координаційну раду, це вже на складні життєві обставини. Тобто, якщо людина отримала важке поранення і лікується, ми розуміємо, що можуть бути такі випадки, коли потрібно дуже великі кошти на лікування в подальшому. Тобто, ніби на поранення вони отримали один раз, але в подальшому вони можуть звернутися іще раз, вже наступного року, зі свіжими своїми медичними документами, в яких буде описано, що саме, яка проблема і яке лікування потрібно.
і координаційна рада розгляне і теж може виділити вже до 40 тисяч гривень в залежності від складності захворювання цієї людини. Тобто у нас місцева програма така діє, координаційна рада у нас працює щомісяця. Документи приймаються в робочі дні з 9 до 18 щодня в центрі надання соціальних послуг. Також вам там нададуть консультацію, які саме документи потрібно здати, яку довідку, який рахунок відкрити. Тобто всі ці моменти проконсультують і можна здавати один раз на рік будь-який мешканець нашої громади, зареєстрований в нашій громаді, чи то місто Южне, чи то Сичавка, чи Біляри, чи Булдинка, тобто який населений пункт нашої громади, люди можуть звернутись і отримати таку допомогу від міської ради. Щодо реабілітації, у нас було багато зустрічей, і ми дійсно зацікавлені в тому, щоб відкрити у себе відділення реабілітації. І ми на такому шляху поки що там перших таких перемовин, але ми би дуже хотіли, щоб у нас було таке відділення і саме медичної реабілітації, тобто для того, щоб військові могли потім отримати. На сьогоднішній день у нас в громаді такої можливості немає. Ми будемо робити все для того, щоб в майбутньому це було, але в будь-якому випадку можна звернутися до центру надання соціальних послуг, вони можуть принаймні підказати, куди можна звернутись далі. Взагалі, я знаю, що дуже часто лікарі направляють одразу на реабілітацію. Тобто у нас зараз і в Україні дуже обмежена кількість таких закладів, які дійсно мають ліцензію і дійсно можуть надавати реабілітацію. В одному такому центрі ми були в місті Одеса, там реабілітація і спортивна реабілітація, теж з ними консультувались, яким би чином можна було би це зробити. Тому, звичайно, ми зараз знову ж таки будемо пропрацьовувати питання і дивитися, деякі центри може є, куди ми можемо консультативно принаймні людину перенаправити. Ми в будь-якому випадку будемо звертатись і не тільки військову адміністрацію, ми будемо звертатись першочергово до військового шпиталю, тому що вони, як ніхто, знають, куди далі можна перенаправити. І в більшості випадків саме лікарі і перенаправляють на реабілітацію наших військових. У нас є декілька санаторіїв в місті Одеса, які приймають на реабілітацію військових. Але ви розумієте, дуже різні поранення, дуже різні ступені поранення. І навіть той момент, що, наприклад, реабілітація людини, у якої, наприклад, була там осколкове поранення руки, і як в даному випадку жінка звернулась, там є проблема і неврологічна, і тобто така дуже специфічна реабілітація. Я думаю, що це потрібно шукати навіть не в Одеській області, може навіть за межами України. Тобто ми теж будемо консультуватись, тому що нас небагато таких людей, але хто знає, ще ніхто не знає, коли це все закінчиться і наскільки нам потрібно буде. У нас питання стоїть про створення, про виділення ставки для спеціаліста з ветеранської політики, першочергово. Да, це буде першочергово, в будь-якому випадку всі мають звернутися в управління соціального захисту населення. І вже управління буде, там вони розкажуть і про пільги, і про можливості, які людина зможе, яку допомогу отримати, і про санаторне курортне лікування. Тобто такі моменти будуть, і ми будемо, звичайно, працювати над тим, щоб була людина, яка дійсно зможе. Взагалі зараз дуже багато навіть листів надходить про те, що на першому плані має стояти ветеранська політика, тому що, дай Боже, це якнайшвидше закінчиться, і ці всі хлопці повернуться, і нам першочергово, може, навіть потрібно буде не фізична реабілітація, а психологічна. Держава взагалі на меті має створення окремого відділу чи окремого навіть управління з ветеранської політики, в залежності від того, яка кількість буде людей. Тобто я думаю, що це все попереду і воно буде, і нам потрібно буде теж сприяти цьому. Якщо людина потребує тривалого лікування, дійсно підтверджується медичними документами, що це там дуже дійсно важкі випадки, у нас є люди, які звертаються щороку, особливо що стосується онкологічних захворювань. Ми намагаємось перший раз дати максимальну суму 40 тисяч гривень.
якщо людина звертається повторно, ми даємо вже 30 тисяч гривень. Але знову ж таки, все залежить від складності випадку, кожного випадку, який ми розглядаємо. Для цього у нас в координаційній раді є і спеціалісти, і лікар, і депутати. Тобто будь-який мешканець громади, якщо він опинився у важких життєвих обставинах щодо захворювання якогось специфічного, да, складного захворювання, чи то може там якась складна операція, чи ну, різні бувають моменти, да, дуже часто звертаються, особливо пенсіонери, щодо катаракти і операції на очах. Теж у нас там певна сума виділяється. Зрозуміло, що ми не можемо покрити всі витрати людини на лікування, і, в принципі, у нас не стоїть завдання покривати всі витрати на лікування, але хоч якусь частину. Ми, коли розглядає координаційна рада, кожен окремий випадок розглядається окремо, і ми виділяємо від 3400 гривень до 40 тисяч гривень в залежності від складності випадку. І ми будемо звертатися до Южненської міської ради і на наступний рік будемо просити, щоб цю суму було збільшено, щоб максимальна сума була не 40 тисяч гривень, а 50 тисяч гривень. Тому що от я, наприклад, вже 3,5 роки голова координаційної ради, і цю суму не збільшували. Тобто, а ви ж самі розумієте, що і ціни збільшуються, і ліки дорожчають, і все. Тому отака допомога від міської ради у нас є. Ну, зрозуміло, що всі знають, що є у нас ще допомога, коли ми прощаємося з нашими героями. Ми також допомагаємо, коли встановлюють пам'ятні знаки. Також міська рада не стоїть осторонь, коли ми говоримо про дітей загиблих військових. Тобто, ну, такі моменти є, і ми допомагаємо, наскільки ми можемо. І якщо інвалідність першої групи, то інваліди, якщо вони подали документи і стоять у нас на обліку, отримують до дня людей з інвалідністю 1500 гривень. Усі наші захисники до Покрови в жовтні місяці, ті, хто мають учасника бойових дій, також, якщо вони подали документи, отримують, якщо я не помиляюсь, 4000 гривень. Ну, тобто у нас раніше було декілька свят, коли ми захисникам давали там по 1000 гривень, але ми вирішили, що це краще об'єднати і до свята от таку допомогу дати. Тобто, ну, у нас є різноманітні соціальні виплати, і все це ми робимо виключно з місцевого бюджету, це не державні програми. Що стосується державних програм всіх, то потрібно звертатись до управління соціального захисту для того, щоб далі, ну, то що там є виплата, якщо там наслідок поранення людина отримує інвалідність певної групи, то там теж є державні виплати. А що стосується компенсації послуг учасникам бойових дій, комунальних послуг, то за цією послугою потрібно звертатися в управління пенсійного захисту, Пенсійний фонд України.